Інтернет-сервіс-провайдер TIM впроваджує зручну систему оплати за інтернет. Якщо вам незручно платити за інтернет в абонентському відділі TIM, то платіть, не виходячи з дому. Купуйте картки поповнення в магазинах міста, заходьте на сайт tim.ua та поповнюйте ваш рахунок. Детальніше на сайті www.tim.ua та за телефонами 3 12 56 7 09 75. TIM Інтернет – це зручно, якісно та надійно.